Житомирі в останній путь провели воїна, який віддав своє життя за Україну. Даниїлу Сичову було лише 23 роки. При житті він був неймовірним, він був дуже талановитим. Він любив все, він любив світ, він любив людей, він творив для людей, він плекав мистецтво для людей. Він дуже професійно займався фотосправою. А ще Даня писав вірші. Хлопець народився у Маріуполі, потім вже переїхав до свого брата у Боярку, що на Київщині. Та отримавши там повну середню освіту, Даниїл повернувся до рідного міста. Закінчив державний університет і після випуску працював баристою. Він дуже любив пригощати людей і дарувати ось такі, знаєте, мить насолоди своїм рідним, близьким, друзям. І він мріє створити свою кав'ярню. Батько Даниїла працював на Азовсталі, тож пізніше хлопець вирішив продовжити його справу та стати до праці пліч-опліч із татом. Саме там він дізнався про початок повномасштабного вторгнення росіян. Під ранок, прибігши додому, він почав благати свою матусю, щоб вона терміново виїздила з Маріуполя до Житомира. І мама послухала сина. А сам він, 22-річний юнак, він не поїхав з мамою, а він став на захист свого рідного міста. Він став на захист свого Маріуполя. Даниїл приєднався до сил територіальної оборони міста. Хлопець зумів вижити в оточеному Маріуполі та приїхав до Запоріжжя, де вступив до лав Збройних сил України. Він мужньо захищав Україну до останнього подиху, до останнього бойового завдання. 12 вересня 2023 року. Кляті рашисти забрали у нас нашого воїна. Вони не забрали його. Він з небес тепер охороняє і свій Маріуполь. Молиться нього і всю нашу Україну. Лише за 2 місяці батьки змогли отримати тіло Даниїла та поховати його. У скорботі за воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. Бачиш? Ти бачиш? Декілька днів тому у Коростишеві виник конфлікт між військовим і місцевими правоохоронцями. Захисника зупинили та запропонували пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. В офіційному коментарі для телеканалу СК1 правоохоронці повідомили, що причиною стало порушення правил дорожнього руху. Зупинили водія за порушення правил дорожнього руху, а саме розворот у забороненому місці. Військового, якого зупинили, поліцейські звати Руслан. Він розповідає, волонтери передавали авто для його підрозділу, тож він вирішив зробити тест-драйв. Це було вже за межами міста, де немає розмітки чи знаків. Я вперше почув це від прес-секретаря поліції, тому що з самого початку причиною зупинки я поліцейський запитував, було саме те, що в їх є підозра на мій стан сп'яніння. Його слова підтверджує відеозапис автомобіля поліції та волонтерка Юлія Качанюк, яка не була поруч у момент зупинки, але під'їхала туди за декілька хвилин. Вони так двох сидять, щось там пишуть. Руслан сидить як сиротинушка там з краєчку. Кажу: Руслан, цигель, треба їхати, дитина мене чекає. Руслан каже: я не знаю, що я порушив. Кажу: хлопці, а що сталося? А ти повертається до мене: а ти що, не бачиш, що він бухий? І кажу: хлопці, не бачу. Ви розумієте різницю між контузією і бухій? Поліцейським розповіли, що за час повномасштабного вторгнення Руслан отримав вже декілька контузій, виконуючи бойові завдання на Бахмутському та Запорізькому напрямках. Однак правоохоронців це не переконало, тож усі разом вони поїхали до лікарні для перевірки на драгері. Руслан погодився на це лише за однієї умови. Якщо показує, що я тверезий, то ви разом з своїм напарником отримуєте повістки у військкоматі і підете до мене в роту. Вам наб'є так голову, як мені набило. І потім будете зі мною разом ходити п'яні по місту. Після того, як драгер показав нульовий результат, Руслан нагадав правоохоронцям про їхню обіцянку – приєднатися до Збройних сил України. Але у відповідь отримав саркастичне – добре. Ти отримаєш повістку у військкоматі ТЦК чи що там зараз видає. А оце отримаєш і
ти напередок зі мною. Я буду дуже просити, щоб тебе відправили саме до мене. За словами волонтерки та військового, щирих вибачень вони так і не отримали. Дуже вульяжно поліція ставиться в першу чергу до військових, а потім уже до волонтерів. І виникає питання, на кого вони працюють і для кого вони працюють, якщо хлопці віддають життя. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1. Книга, що здатна обіймати. Такою бачила свою нову збірку Мар'яна Савка, сучасна українська письменниця. «Люди на каві» – таку назву має книга, що стала першою прозовою у творчому доробку авторки. На каві відбувається, напевно, найважливіша розмова в нашому житті. Це може бути з'ясування стосунків, це може бути зізнання в коханні. А найбільше подруги діляться якимись своїми таємницями, якимись там важливими речами. І якби хтось захотів послухати, про що говорять різні люди за столиками, мені здається, це був би дуже цікавий досвід, і з цього могла би вийти цікава книга. У книжці зібрані історії, написані як до початку повномасштабного вторгнення, так і після. Деякі з них засновані на реальних подіях, частина – вигадані. Але абсолютно кожна з них переплітається з реальністю. В цій книжці багато просто людських історій. Вони можуть комусь видатися дуже схожими на якісь історії, які відбувалися в їхньому житті. Багато історій кохання, а всі більшість сюжетів це дуже подібні між собою. Просто є різні обставини, різні люди, різні емоції. Тож мені дуже хотілося, щоб це була легка книжка, але водночас дуже емоційна. І мені здається, що десь так воно і є. Жанру, котрий би об'єднував усі оповідання, у книзі немає. Кожне з них передає різні почуття та емоції. Тут зібрані як гумористичні, так і частково трагічні твори. Однак абсолютно усі мають позитивний фінал. І це також недаремно. Там може бути якийсь больовий момент, і там можуть бути сльози. Але там немає жодного оповідання, яке би закінчувалося якимось безвихіддю, скажімо. Вони всі мають в певному сенсі щасливе завершення. Можливо, це має бути в такій формі, яка би не задала, скажімо, сильного болю людині, яка читатиме, бо в нас дуже великий зараз рівень стресу і дуже ця тонка больова межа. Усього у книзі 20 оповідань. З них 6 написані після 24 лютого 2022 року. По змісту вони йдуть першими, аби поступово, читаючи твори, читач міг хоча б подумки повернутися до колишнього мирного життя. Та в кожному із воєнних оповідань є те, що об'єднує усіх українців. Речі, котрі не потребують пояснень. Є такі, знаєте, якісь речі, які справді складно в перекладі людині, яка не знає нашого контексту, відчитати, але коли ти бачиш в тексті, там, що він стоїть під Бахмутом, то в тебе не виникне питання, під яким Бахмутом, чому він там стоїть, цей хлопець. І там є про цю безумовну любов материнську, яка є свого роду таким оберегом і для цього хлопця і для якихось інших його побратимів. Ці історії про звичайних людей, які живуть своє життя. З його драмами, болючими розривами і вічним прагненням щастя. Тут багато чуттєвості, гумору і фіксації моменту, бо так важливо відчути мить, у якій ти живеш і відчуваєш світ довкола. І це було основним сенсом книги. Вкладала в кожне оповідання якийсь власний сенс. Мені було важливо, щоб герої залишалися людьми, і навіть ті, які були, скажімо, справляють враження не надто таких позитивних персонажів, вони все одно на завершенні мають цю трансформацію відчутно в своїй особистості, і це мені було важливо. Днями письменниця презентувала свою книгу у Житомирі. До цього її вже побачили декілька міст України. Попереду столиця та навіть за кордон. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. Являються дієві особи на газоні центрального міського стадіону міста Житомир. Катерина Монзуль бере м'яч з підставки. І ось такий броунівський рух зараз міняються
сторонами команди. Цікаво, це було задумано. У 13-му турі чемпіонату України з футболу на полі зустрілися лідери турніру – Житомирське Полісся та Криворізький Кривбас. Знову гру перервала повітряна тривога, котра почалася через 3 хвилини після початку матчу. Після вимушеної перерви гості проявили себе та відкрили рахунок вже на 39-й хвилині. Максимально простану, і Катерина Монзель навіть не натякнула на те, що роздумує про пенальті. Гольовий шанс у Кривбаса, м'яч опиняється у сітці. На перерву команди пішли з рахунком 0-1, а вже в другому таймі житомиряни показали себе краще. Ну, ми програвали, і нам треба було докладати зусиль, щоб зрівняти рахунок. І дійсно, 15 хвилин другого тайму ми грали активніше і заробили на цей гол. Далі, може, трохи і сил не вистачило, тому що дійсно, що кубок був, як не крути, все-таки сили не безмежні. На 54-й хвилині господарям вдалося відігратися та забити перший гол, який оформив Артем Козак. Цей м'яч назвали одним із кращих в історії гравця. Емоції трошки є, якийсь, може, смуток в хлопців команди, бо я думаю, що хотіли і мали шанси дожимати суперника. Але цікава гра, достойна. Тобто на зустрічних курсах, я думаю, всім сподобалось. Загалом так і закінчили з результатом 1-1. Та такий рахунок, вважають тренери Полісся, є цілком справедливим. Адже постаралися обидві команди. Кривбас лишається першим у турнірній таблиці. А новачок УПЛ після перемоги Дніпро-1 над Олександрією спустився на 3-ю позицію. Усім споживачам природного газу Житомирщини нагадуємо про необхідність передавати показання лічильника газу з 1 по 5 число. Для цього використовувати необхідно сервіси обліку газу газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Тож передати дані про спожиті кубометри можна наступними способами. В особистому кабінеті MyGas.ua, через чат-боти GAS.ua у Viber та Telegram, за допомогою повідомлення SMS на номер 4647, а також за телефонами контакт-центру 066-328-88, 098-328-88 та 093-328-88. А також це можна зробити на сайті Житомирської філії газмережі через особистий кабінет у вкладці під назвою «Внести показання». Але для цього спочатку потрібно у особистому кабінеті зареєструватися. Наголошуємо, якщо у споживачів виникають запитання, то проконсультуватися можна, звернувшись також до контакт-центру або написавши у приватні повідомлення на офіційну сторінку компанії у Фейсбуці.